дозвольте представити нашу роботу. Поширення адентивних видів флори на території Озерянського старостинського округу – екологічна загроза. Мета роботи – дослідити поширення адентивних видів флори на території Озерянського старостинського округу. Завдання – дослідити поширення адвентивних видів флори на території села Озеряни та навколишньої території, зокрема поширення амброзії полинолистої, злитки канадської, борщовика сосновського, клену американського та рубіні звичайної. Актуальною стала проблема швидкої зміни видового складу екосистем, що стають нестабільними внаслідок поширення нехарактерних видів, пов'язаних з діяльністю людини. Одним з наслідків трансформації ландшафту є розповсюдження адвентивних видів. Адвентивна фракція села Озеряни та навколишньої території включає ряд видів, що швидко поширюються. Щорітня літня спека сприяє прискореному вегетаційному розвитку надзвичайно небезпечного карантинного бур'яну амброзії полинолистої, який завдає великої шкоди рослинному світу та здоров'ю людини. Амброзія полинолиста – бур'ян, що спричиняє погіршення екології землі. Амброзія полинолиста – це однорічний, звісний карантинний бур'ян з міцною кореневою системою, яка проникає в ґрунт, зневоднюючи і виснажуючи його. З кожним роком амброзія поширюється на нові території, утворюючи при цьому велику надземну масу і пригнічує культурні посіви. Амброзія полинолиста впливає на стан здоров'я людини. А тепер ця рослина з'явилася і в нашому селі, зокрема на вигинах, на всіх дорогах, навіть біля городів та лісових масивів. З'явилася вона порівняно недавно. Перше її спостерігали у 2011 році біля сільгоскладу номер 2. З кожним роком амброзія впевнено завойовує нові території і боротися з нею стає все важче. Єдиним методом боротьби в селі є скошування до цвітіння. Це усуває проблему алергена та розбуження. Хоч даний метод є неефективний, так як 100% знищити цю рослину неможливо, вона швидко розростаючи, та їх, чесно кажучи, в рослинах і в озерянах це робиться вибірково, більше населеному пункті. Гуртківцями проводяться суботники по знищенню амброзії. Шляхом виривання її з коренем проводиться роз'яснювальна робота серед населення, інформаційні огляди для учнів школи. Нами проведення дослідження з амброзією. Дослідження виконано протягом 2017-2022 років в умовах присадибної ділянки в селі Озеряни. Площа її становить 30 метрів квадратних. Повторність дослідів триразова. Програмою досліджень було передбачено виконання наступних дослідів. У досліді номер 1 вивчали залежність посівних характеристик насіння амброзії полинолистої від умов пророщування. У польових умовах насіння амброзії проростало за наявністю оптимальної кількості вологи в ґрунті в температурному інтервалі від 10 до 27 градусів Цельсія. Згідно з отриманими нами даними, найсприятливішим сроком для масового пророщування є друга декада квітня. Сходи з'являються на 20-й день після висівання, а схожість становить 56%. У досліді номер 2 з'ясували залежність польової схожості насіння від алелопатичної дії інших рослин. З'ясували, що застосування даного методу боротьби з амброзією полинолистою дозволяє значно швидко підвищувати родючість ґрунту і отримувати високі урожаї без застосування мінеральних добрив. Пропонуємо такі заходи боротьби з амброзією. Проводити роз'яснювальну роботу серед населення, інформаційні огляди новин для учнів школи, випустити листівку для населення, організація екологічних суботників по знищенню амброзії, продовжити роботу по складанню карти забруднення території, систематично проводити обстеження узбіч автомобільних доріг, ліквідувати первинні вогнища зараження, ознайомити керівництво місцевих фермерських господарств з результатами своїх досліджень. Злитка канадська – дворічний вид рослини острівів. Цвіте в липні та серпні. Зустрічається на пустищах і рії. Нині вельми чисельні на території села Озеряни. Гуртківцями було виявлено численні скупчення злитки в місцях вирубки, галявинах, чагарникових зарослях, пустирях села та його околиць, на місцях сельчан. Рослина родом з Америки, вперше потрапила до Європи в 17 столітті. В наших краях з'явилась досить давно і швидко поширилась завдяки дивовижній невибагливості і надзвичайно великій кількості насіння, утвореного кожною рослиною. Попри те, що злитка канадська частково використовується як лікарська рослина,
вона стала екологічною загрозою для інших етнічних рослин нашого села. Тому вважаємо, що її популяцію слід контролювати. Ще одним видом адаптивних рослин, що активно розповсюджується, особливо у сусідньому селі Бриниці, є борщівник сосновського. Він був завезений до села у 90-х роках 20-го століття як кормова рослина, що давала великі врожаї. На даний час для бринчан борщівник є справжнім екологічним лихом. Він швидко розповсюджується, має великі розміри, досягаючи висоти 2,5 метра, утворює непролазні хащі. Щороку влітку в селі Бриниці фіксуються непоодинокі випадки враження опіками людей. Борщівник також задає рослинам, адже місцеві види в ньому не витримують конкуренції та зникають. Найбільше його вздовж вулиць, біля старків та пасовиськах. Шкідливою, вічно зеленою чагарниковою рослиною є омела. Перезвітує на дуже багатьох деревах, тополях, кленах, вербах, березах, акаціях. Поселяється на верхівці дерева або на його гілках і розростається зеленим в більшості випадків густим кущем. Особливо багато омели на деревах полезахисних смуг. Поширюється дуже швидко. З'явилася на деревах на подвір'ях сельчан. Не менш шкідливим являється клен ясенеподібний або американський – листопадне дерево. Він широко поширений і в нашій місцевості також. Становить загрозу біологічній різноманітності боязлізним деревним бур'яном. Пило клену є сильним алергеном. В період весняного світіння вітер розносить його на великі відстані, а присутність у повітрі викликає у людей полінози. Зустрічається повсюдно. Його великі відстані, а присутність у повітрі часто утворює зарості. На місці вирубаних дерев у лісах і сосмусах масло появляється клен ясенеподібний і дуже швидко розростається. Так, і в урочищі цикля 90-ті роки було вирубано ліс на 8 гектарів. Дуже швидко. Часу не відновився. Ця територія заросла лише кленом американським. Випилена лісосмуга від озерян до Варби, де були 50-річні, 60-річні тополі, заросла також кленом американським. Хоча садили там інші дерева, які так і не піднялися. Робінія – псевда акація, або біла акація зустрічається вже на околицях лісів від оцинозах урочищ. Це листопадне дерево за вишки 25-50 метрів. Робінію вирощують як декоративну, медоносну, кормову, фарбувальну, фітомеліоративну рослину. Її широко використовують в озеленені. Робінію цінують не тільки за красу, вона має також лікарські та медоносні властивості. Але робінія не змінює склад місцевих фітоцинозів, так як вона пригнічує ріст більшості рослин. Наприклад, зник пісніжник звичайний, коли урочище між Варбою та лиляками засадили робінію. В останні роки в озерянах з'явився баточник сирійський – лісний адвентивний вид, що швидко поширюється. Отже, поширення адвентивних видів свідчить про наявність трансформаційних процесів у флорі сел Озеряни та його околиць, що відповідає загальній тенденції адвентизації флори України та зумовлює необхідність продовження фітомоніторингових досліджень. Вважаємо також за необхідність проведення роз'яснювальної роботи серед населення. Бажано також підвищення відповідальності органів місцевої влади та місцевих фермерів. Дякуємо за увагу!